Виснажені обличчя і перелякані очі. Двоє юнаків з численними травмами та слідами катувань бояться вибиратися на поверхню. Здається, вони не вірять, що їх визволяють поліцейські. Акуратно, позади. Держись. Опа. Жизнь. Давай, давай. Як тебе зовут? Дима. Дима. Нормально? Вода питьевая? Где? Вот это. Как тебя зовут? Андрей. У молодшого 14-річного заручника, окрім звірячих побоїв, ще й ампутований палець на нозі. У його ж 16-річного товариша, по нещастю, надірване вухо та струс мозку. Доставлені двоє дітей працівниками Національної поліції. На даний час состояние дітей в середній степені тяжкості, проведено ряд обслідувань, осмотрів. Діти в сознанні, там є множественні ушиби туловища, голови. Зараз діти стабільні. Хто ж і за що поневолив дітей? Виявляється, власник гаража так понелюдськи вирішив провчити підлітків за крадіжки. Підозрюючи двох школярів у крадіжках з господарських будівель на території багатоквартирного будинку, чоловік зачинив хлопців ось за цими дверима, по суті, тримаючи їх у заручниках. Чи то хотів просто провчити, або мав план реальної помсти, але тепер, напевне, зможе опинитися за ґратами через викрадення двох неповнолітніх. За словами місцевих, злодії тут ошиваються частенько. Більше того, 36-річний власник гаража не вперше ловить крадіїв. Сусіди його навіть захищають. Півгода назад. Ребята ворували кабеля, поймав, задержав. Дуже хороший парень, завжди поможете сина, виручити. Нічого плохого немає. Нормальний парень. Зловили це люди, коври позабирали, то спіймали. А у вас що винесли? Та таке, топор, кувалду, мілочок. Інструменти, да. Так? Хороший мужик, я б не сказав нічого, і батькові у нього хороший. А за що його там, я без поняття. У поліції розслідують кричущий інцидент одразу за кількома статтями, в тому числі замах на вбивство та незаконне позбавлення волі, а це ж до 15 років тюрми. До того ж з'ясувалося, що чоловік діяв не сам. Троє невідомих осіб одягнули дітям на голову пакунок та посадили їх до багажнику автомобіля BMW. Вивезли до лісосмуги та там били і катували, після чого повернули їх до вказаного гаражу та зачинили у підвалі. У підвальному приміщенні за ґратами знаходились діти з чисельними тілесними ушкодженнями та виснаженнями. Одразу було викликано швидку та розпочато подальші заходи щодо затримання осіб, причетних до цього злочину. Хто знає, скільки ще дрібних злодюжок, ну або тих, хто здався народному месникові підозрілим, могли стати жертвами його методів боротьби зі злочинністю. Адже замість викликати поліцію, чоловік сам вершив лише йому відоме правосуддя. Тепер вже йому самому доведеться постати перед справжнім судом.